говорити про коаліцію, чи планується взагалі коаліція з кимось? Ну, станом на зараз у нас фактично немає потреби в коаліції, це не має звучати зверхня, просто так проголосували українці, що в нас є 254 народних депутати, це достатньо стійка більшість по міркам, скажімо, традиційної української коаліціади. Це вважалося би достатньо стійкою насправді коаліцією з хорошим, як ми раніше говорили, в політикумі запасом голосів. Тому станом на зараз, скажімо, немає в цьому потреби, але при тому насправді ми сподіваємося, що з новими партіями, з людьми, які ми називаємо, всі ми називаємо українцями, на увазі новими обличчями, ми зможемо працювати в рамках спільного порядку денного, зокрема з тією самою щойно згаданою партією «Голос». У нас дуже багато спільних програмних речей, і фактично мені здається, що ця спільність програм, вона вже в якомусь сенсі така ідейна коаліція, якщо можна так сказати.